О, все, поїхало, да? Так, ви розпочали запис. Поїхали, да, бачу. А ще дивіться, ще поговоримо, ще важливий оператор. На жаль, знову ж таки, тільки зробив сьомий приклад, а ще восьмий треба. Значить, у нас є L-векторний простір, це множина всіх многочленів над полем P, степінь яких не перевищує N. Значить, ми можемо вибрати в цьому просторі базис одиниця, x, там x квадрат і так далі, x степені n. Значить, це базис цього простору многочленів, так? І оператор фі – це взяття похідної. Оператор фі – це взяття похідної. Ось ми, так от, тоді матриця оцього оператора похідної, вона буде ось такою. А ще один приклад можна розглянути. Це можна розглянути L, ну вже я після виправлю, допишу в конспекті. Значить, восьмий приклад можна розглянути простір L. Це множина всіх лінійних комбінацій функції синус x і косинус x. А оператор похідної, він, а оператор фі також буде оператором похідної. І тоді у вас матриця буде іншою. В цьому випадку оператор у вас буде оператор похідної, він вироджений, тому що матриця є виродженою, так? Ну, зокрема, і визначник дорівнює нулю. А от у випадку, коли ви берете похідну у просторі функції синус x і косинус x, то у вас похідна буде невиродженим оператором. Тобто, насправді, от про що говорять ці приклади, що все залежить від того, який у вас є векторний простір. Так, зрозуміло, чи все ж таки показати, намалювати про цю, про, так, коментар. Давайте намалюю. А що, дивіться, якщо ми беремо векторний простір L, це множина всіх лінійних комбінацій, тобто він породжується функціями, наприклад, синус x і косинус x, так? Ми беремо оператор фі, це похідна, то матриця у вас буде такою, матриця лінійного оператора фі, тобто похідною, буде мати ось такий вигляд. Значить, похідна від синуса, це буде скільки? Косинус, правильно? Значить, от якщо ми зверху пишемо фі від синуса, напишу так, фі від синуса, то будуть які коефіцієнти? Похідна від синуса буде скільки? Косинус, да, значить, тут буде 0 і тут буде 1. Похідна від косинуса, фі від, скорочено, косинус. Похідна від косинуса – це мінус синус, значить, тут буде мінус 1 і тут буде 0. А тут у нас функція синус і тут функція косинус. Тобто, дивіться, оператор фі похідна і, як в прикладі в сьомому, і от в прикладі в восьмому це похідна, але в прикладі сьомому це буде вироджений оператор. Чому це буде вироджений оператор? Тому що у вас матриця є, от бачите, вона є діагональною, точніше, трикутно, вона є трикутною, по головній діагоналі стоять самі нулі, значить визначник дорівнює нулю. Отже, матриця у цьому випадку, в цьому прикладу, вона буде вирожена. А от тут це також похідна, і визначник, очевидно, дорівнює одиниці, тобто функція є невиродженою. З цього приводу є питання? Давайте. Є питання? Галина, там хто ще? Значить, нема. Немає. Так, все, тоді я оце прибираю і рухаємось. А питають, чому там нулі? Де нулі? Ось в цій сьомому прикладі. В сьомому прикладі нулі, що таке похідна від одиниці? Це буде скільки? Це буде 0. Значить, через базис 1, х і так далі, воно як виражається? 0 на 1, плюс 0 на х, плюс 0 на х степені. Похідна від чого? Від х, це буде скільки? Одиниця. Ось буде таким чином. Тобто це 1 на 1 плюс 0 на х і так далі. Фі від х квадрат це буде скільки? 2х. Значить,
буде 0 одиниць, 2 ікса. Там, де ви малювали, чому там нулі? Там, де я малював нулі, тому що похідна від синуса у нас було скільки? Косинус х, значить це 0 синусів і 1 косинус. Ще раз написати? Думаю, що так. Ладно, поїхали. Давайте ще раз. Тільки буде скорочено. Значить, дивіться, що у вас виходить. Ось ваша матриця лінійного оператора φ дорівнює. Значить, от дивіться, у нас тут що є? Отут у нас функція синус. У нас усього два вектори в базисі – синус і косинус. Ну, ікса, да? Ікса. І тут ікса. Тут у нас фі від чого? Від синуса ікс. Фі від синуса ікс. Тут у нас буде фі від косинуса ікс. Значить, у нас простір породжується чим? Воно породжується синусом х і косинусом х. Тобто це кожна ваша функція f, кожна ваша функція f від х, вона є, має вигляд який? Ну, тобто будь-який вектор всього простору має вигляд лямбда помножити на синус х плюс, наприклад, якийсь мю помножити на косинус х. Так от дивіться, коли ми шукаємо похідну, то чому буде похідна від функції f? Це буде мінус лямбда косинус х мінус мю синус х. Так? От якщо ми знайдемо f штрих від х, буде дорівнювати чому? Значить, похідна від косинуса це буде мінус, значить буде мінус мю синус х і плюс похідна від синуса це буде косинус, значить буде плюс лямбда косинус х. Це зрозуміло чи ні? От як влаштований цей векторний простір? А потрібно ззаду брати похідну? Тобто... Що? Потрібно ззаду брати похідну? Там де з мю починати, а не з лямбда? Ні, я просто переписав їх в зворотньому порядку. Ви берете похідна від... Ви ж можете міняти доданки похідні. А, так. Угу. А тепер матриця, сама матриця. Похідна від синуса ікса. Це дорівнює чому? Косинус х. Значить, в цьому вигляді воно буде виглядати яким чином? Коефіцієнт 1 біля косинуса і 0 біля синуса. Тому що от якщо ви замість f візьмете синус х, то це у вас буде тут коефіцієнт 1, а тут буде коефіцієнт 0. Значить, у вас вийде тут біля косинуса коефіцієнт 1, а тут у вас буде біля синуса 0. А якщо берете похідну від косинуса, то це у вас буде скільки? Мінус синус, значить мінус 1 для синуса і 0 для косинуса. Є питання? Давайте, хто там питання, у кого були питання, включайте мікрофон, кажіть, є чи немає? Тільки питаю, чому один, а не лямбда? Ну, тому що у нас стоїть синус. Якби у нас стояло лямбда синус, то було б лямбда. А чому не 10, а чому не мільйон? Тому що коефіцієнт тут біля синуса стоїть одиниця. Ну, відповів на питання, чи ні? Давайте, дівчатки, мальчики, швидше реагуйте. Так, але кажуть, що дуже дивно. Що дуже дивно? Ну, похідні треба відкрити, повторити похідні. Ну, народ, що тут дивно? Якщо ви шукаєте похідну від синуса, вона буде косинус. Давайте далі. Давайте рухатись, бо... Так, значить, я все очищаю і вибираю мишку. Значить, поїхали далі. Значить, дивимось. Ну, про вираженість, невираженість зрозуміло.
Тепер властивість невиродженого лінійного оператора, він будь-яку лінійно-незалежну систему векторів переводить, вочевидь, в лінійно-незалежну систему векторів. Бо інакше він би був вироджений, бо матриця інакше була б вироджена. Значить, природним чином визначається обернений лінійний оператор, тобто це такий оператор, який в добутку із заданим оператором дає одиничний оператор, так? І так само встановлюються критерії. Значить, оператор фі буде оборотним, тобто мати обернений тоді, лише тоді, коли він є невиродженим. Тобто, коли в деякому базисі його матриця є невиродженою. Тобто, її визначник відмінний від нуля. І тоді матриця оберненого лінійного оператора збігається з оберненою матрицею до лінійного оператора. Тут, я думаю, все зрозуміло. Так, ну і далі, значить, множина всіх лінійних операторів відносно операції додавання та множення утворює кільце, ізоморфне кільцю квадратних матриць над полем. Тобто, коли ми говоримо про множину всіх лінійних операторів, ми можемо собі уявляти просто як кільце квадратних матриць над полем. Так, з цим є питання? Дівчатки, нема. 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 Рухаємось далі. Значить, переходимо до наступного – власні числа та власні вектори. Значить, основна ідея полягає в тому, що ми маємо дослідити, так би мовити, структуру лінійного оператора. Структура лінійного оператора, вона полягає в тому, що ми хочемо знати, що у нас залишається незмінними при дії цього лінійного оператора. Ну і як один із таких елементів – це інваріантний підпростір. Значить, ми говоримо, що підпростір у простору L називається інваріантним відносно лінійного оператора φ або просто φ інваріантним, якщо його образ міститься, образ підпростору U міститься в самому підпросторі U. Тобто підпростір U буде φ інваріантним, якщо під дією лінійного оператора він за свої межі не виходить. Якщо він за свої межі не виходить. Так, ну і, значить, теорема 31, яка розкриває певним чином структуру, от як подивитися, який підпростір у вас, от, ну, подивившись на матрицю, з'ясувати, який підпростір у вас буде фі-інваріантним. Значить, нехай у нас є Е1 і так далі, є базис простору L, і такий, що перші k векторів Е1 і k породжують підпростір U, а решта n-k векторів, тобто є k плюс перший, так далі, є n, породжують підпростір V. Тобто, таким чином, ваш підпростір L є прямою сумою підпросторів U і V. Значить, U породжується першими k векторами, V породжується іншими n-k векторами. Значить, підпростір U буде фі-інваріантним тоді, лише тоді, коли матриця оцього лінійного оператора φ в цьому базисі буде мати ось такий квазі-трикутний вигляд. Тобто ось тут внизу у нас буде 0. А зверху оце у вас блок, це буде що таке? Це оцей блок, це якраз буде матриця обмеження лінійного оператора φ на підпростір U. Значить, і обидва підпростори U і V будуть фі-інваріантними, коли у вас матриця лінійного оператора φ має ось такий блочно-діагональний вигляд. Оце те, навіщо насправді нам потрібні були блочні матриці, для того, щоб розуміти, як влаштовано лінійний оператор. Значить, в цьому випадку, в другому, у вас і підпростір U, і підпростір V є фі-інваріантними. Так, з цього приводу є питання? Дівчатки, мальчики, швидше реагуйте, будь ласка. Нема. Немає, добре. Тепер приклади інваріантних підпросторів. Значить, це нульовий підпростір, є фі-інваріантним. Тобто, якщо берете в нульовому підпросторі тільки самий 0, ви на нього дієте оператором фі, 0 переходить 0. Тобто, за межі нульового підпростору нульовий підпростір не виходить. Сам простір L, значить, зрозуміло, що оскільки це лінійний оператор, то за межі L не виходить. Далі, інваріантними підпросторами будуть ядро лінійного оператора фі, тобто це всі ті вектори, які переходять в нуль. Чому? Тому що нуль міститься в будь-якому підпросторі. Так? І образ.
лінійного оператора фі, він також буде фі-інваріантним. Чому? Тому що який би вектор ви не взяли з простору L, він завжди на його образ завжди належить до образу. Значить, зокрема, це буде вірно для векторів образу лінійного оператора. Так, в цьому є питання з цього приводу? Приклади. Нема. Лінійного оператора, точніше, приклади інваріантних підпросторів. Ну і тепер, значить, ми маємо логіка полягає ось у чому, що у нас ми маємо з'ясувати, дослідити оці інваріантні підпростори. Приклади у нас є. Ну, найпростіший підпростір – це простір розмірності 0, але це тривіально. Значить, наступний найпростіший простір у нас – це буде простір розмірності 1. Оце ці підпростори, одновимірні фі-інваріантні підпростори, вони становлять от цей першочерговий інтерес. Значить, оскільки у нас підпростір розмірності 1, то його базис складається лише з одного вектора. І якщо раптово станеться таке диво, що у нас є купа оцих одновимірних підпросторів, і всі вони становлять пряму суму, ну от якби, наприклад, у нас У одновимірний підпростір, В одновимірний, то мат і обидва вони є інваріантними, то у вас виходить, що матриця лінійного оператора в цьому випадку є діагональною. А ми з вами говорили раніше, коли говорили про квадратичні функції, що діагональна матриця – це найпростіший вигляд матриці. Значить, ми хочемо, тобто ідея полягає в тому, що ми хочемо дослідити лінійний оператор, з'ясувати, при яких умовах його матриця є діагональною, а для цього нам треба з'ясувати, коли у вас є одновимірні інваріантні підпростори. А одновимірні інваріантні підпростори – це означає, що у нього є базис, який складається з одного вектора, і при дії цього лінійного оператора цей вектор переходить в колінеарний до себе. І оце є мотивація для наступного значення. Вектор B називається власним вектором лінійного оператора φ, якщо він є базисом деякого одновимірного фі-інваріантного підпростору. Тобто вектор B під дією лінійного оператора φ приходить в колінеарний до себе. Ось що важливо. Так, ось на цьому є питання, якщо є, задавайте, тому що це дуже важливі речі. Давайте швиденько, є питання чи нема, бо... Поки що немає. Немає, добре, чудово. Значить, причому, оскільки вектор B, він є базисом одновимірного підпростору, то з означення випливає, що вектор є, власний вектор, він завжди є не нульовим. Тобто, коли ми говоримо термін власний вектор, то він у нас не нульовий. Число лямбда, яке при цьому утворюється, воно називається власним числом лінійного оператора фі, який відповідає власному вектору B. Тепер, далі вводимо множину V з нижнім індексом лямбда від оператора φ. Значить, це множина називається власним підпростором лінійного оператора φ, який відповідає власному значенню лямбда. І це є не що інше, як ядро лінійного оператора φ мінус лямбда є. Ядро лінійного оператора φ мінус лямбда є. Чому ми беремо лінійний оператор φ мінус лямбда є? Якщо уважно подивитись ось на цей запис, або давайте я зараз намалюю. Значить, коли у нас є ось φ мінус лямбда, φ дорівнює лямбда b, то тоді ми можемо переписати це таким чином. Φ від b мінус лямбда b дорівнює нульовому вектору. Так? Так от, що таке лямбда b?
Множення на лямбда, це ми говорили, є оператором подібності, да, або оператором гомотетії. Ми можемо множення вектора b на коефіцієнт лямбда, ми можемо розглядати також як лінійний оператор. Тобто ми можемо тут поставити дужки. Ми можемо тут поставити дужки. Тобто лямбда винести за дужки. Написати ось так. І тоді у нас це виходить різниця лінійних операторів фі і лямбда. Тобто що у нас виходить? Це у нас виходить фі мінус лямбда. Ну, можна лямбда, насправді ми можемо будь-який оператор написати епсилон. Да? Значить, фі мінус лямбда епсилон, і це буде від вектора b. Це буде від вектора b, і це дорівнює нулю. Тобто вектор b, який є власним вектором лінійного оператора фі, він виявляється належить до ядра лінійного оператора фі мінус лямбда епсилон. Ну, тобто я ось тут на лямбда дивлюся, щоб не плутатися самим лінійним оператором, я на нього дивлюсь просто як на число. Так, з цього приводу є питання, мотивація, чому у нас з'явився оцей власний підпростір, який відповідає власному значенню лямбда. А що означає епсилон? Епсилон – це тотожній оператор. Це оператор, дивіться, ось, так, зараз, епсилон, дивіться, ось у нас вище епсилон, це ось тотожній оператор, який будь-який вектор переводить сам в себе. Дякую. Так, повертаємось ось сюди. Так, все, ага, ось воно було ось так. З цього приводу є питання, дивіться, навіщо нам потрібно цей власний підпростір? Тому що всі власні вектори, вони є, які відповідають власному числу лямбда, вони утворюють власний підпростір. Так, тепер далі. Відповідно до цього, значить, що у нас є? Якщо у нас є, з'являється новий оператор фі мінус лямбда епсилон, то ми можемо знайти його матрицю цього оператора і знайти визначник. Ну, про, от ми беремо многочлен, якщо у нас є матриця А, можемо розглядати матрицю А мінус Т, є, де є це одинична матриця, і розглядати ось цей многочлен хі від Т з індексом А. Це так званий характеристичний многочлен квадратної матриці А. А його корені називаються характеристичними коренями або власними числами цієї матриці. Так, оцей запис можна витерти, ось цей, про те, що я писав, про фі мінус лямбда епсилон? Так. Все, я тоді витираю, рухаємось далі. Питань поки що немає, да, сподіваюся? Значить, тепер давайте подивимось, які у нас є власні вектори. От там, де ми робили власні вектори, давайте ось сюди і повернемось. Ось наш приклад. Значить, дивимось, нульовий лінійний оператор. Які у нього власні вектори? Будь-який ненульовий вектор у нього є власним. Чому? Тому що будь-який вектор переходить в колінарний до себе з коефіцієнтом колінарності 0. Це зрозуміло? У нульового вектора будь-який вектор ненульовий є власним. Нульового оператора. Нульового оператора будь-який ненульовий вектор є власним. Так само будь-який ненульовий вектор у тотожнього оператора є власним. Чому? Тому що він переходить в вектор колінарний до себе з коефіцієнтом колінарності 1. Значить, будь-який оператор подібності, у нього також будь-який ненульовий вектор є власним. Чому? Тому що він переходить у власний, точніше, він переходить сам в себе з коефіцієнтом колінарності лямбда. І от дивіться, насправді в цих випадках у нас відбувається та мрія, про яку ми говорили. Значить, ось тут у нас, давайте я намалюю, для нульового лінійного оператора, так? Для нульового лінійного оператора, який би він не був, його матриця буде якою? Нульовою. Його матриця буде завжди нульовою, правильно? Тому що який би у вас не був базис,
ми маємо нульову матрицю. Далі, для тотожнього лінійного оператора, епсилон, його матриця буде якою? Одиничною. Да? Значить, у нас по головній діагоналі одиниці йдуть, поза головною діагоналлю будуть нулі. Так? Далі, оператор подібності лямбда, да? Значить, ось у нас лямбда. Значить, він також є оператором ось цієї такої простої структури, значить, його матриця буде діагональна, по головній діагоналі будуть стояти лямбда, поза головною діагоналлю будуть нулі. Дивіться, є питання з цього приводу? Нема. Немає, да? Значить, що це наша, так би мовити, для нульового оператора, ну, для будь-якого оператора подібності, наша мрія збулася, да? Тобто у нас матриця є найпростішого вигляду. Так, я можу це витерти. Тепер дивіться, дивимося оператор повороту, четвертий оператор повороту. Для нього, коли у вас буде власний вектор, якщо кут повороту фі у вас буде кратний до пі. Якщо фі не кратний пі, тобто фі не є числом вигляду пі n, то у вас власних векторів немає. То у вас власних векторів немає. Так? Чому? Тому що будь-який вектор не нульовий, він не перейде сам в себе, тому що буде поворот. Зрозуміло чи ні, чи намалювати? Тобто, дивіться, якщо ви берете вектор ось ваш, який стоїть, після повороту він перейде ось вектор фі від є, да? Якщо відбувся поворот на кут фі. А отже, власних векторів оператор повороту не має. Є питання з цього приводу? Будемо вважати, що немає, якби було задало. Так, далі. Тепер дивіться, п'ятий приклад. П'ятий приклад – це оператор проєктування. Оператор проєктування. Значить, як він влаштований? Дивіться, у вас виходить, що якщо ми візьмемо вектор х такий, щоб компонента v дорівнювала нулю, то тоді у вас виходить, що будь-який вектор із-під простору у вас буде власним вектором. Матриця оператора проєктування влаштована таким чином. Матриця самого оператора проєктування влаштована таким чином. Значить, якщо у вас іде ось база з-під простору У, тут база з-під простору В, да, так як ми говорили про там, тут фі від У, тут фі від базису під простору У, тут фі від базису під простору В, то як виглядає матриця? Тут йдуть одинички для підпростору У, а для підпростору В по діагональки йдуть нулі. А все решта, все, що я не намалював, все решта будуть нулями. Тобто ось так влаштований оператор проєктування. Тобто він забуває про компоненту з вектора В. Да? І отже бачимо, що будь-який вектор з-під простору У, він буде власним. Так само, будь-який вектор з-під простору В буде власним. Чому? Тому що він переходить в нуль. А якщо він переходить в нуль, то він буде також, він перейде в кулінарне до себе з коефіцієнтом кулінарності нуль. Є питання з цього приводу? А тоді виходить, що простір має два вектори власних? Ні, він має безліч векторів власних. А, добре. Він буде мати будь-який вектор ненульовий, який належить до підпростору У, буде власним. І будь-який ненульовий вектор, який належить до підпростору В, буде власним. А їх у нас там безліч.
ну, в загальному випадку. Дякую. Тепер дивіться, як влаштований оператор дзеркального відбиття від підпростору У паралельно підпростору В. Так, я зараз візьму ластик і оце зітру, так? А тепер, як він влаштований? У вас У переходить, дивіться, У переходить в У, а В переходить в мінус В. Тобто тут у вас з'являється мінус одиниці. Мінус одиниця, мінус одиниця, мінус одиниця. І оператор дзеркального відбиття, він також у вас є тим гарним оператором, ну, насправді, як і оператор проєктування, він є оператором, так би мовити, такої простої будови. Тобто його матриця є діагональною. Дивіться, є питання з цього приводу? Оце дуже важливі речі, щоб ви чітко зрозуміли, що тут відбувається. Давайте, які питання? Тобто, знову ж таки, в операторі відбиття будь-який, значить, власними векторами буде будь-який вектор з підпростору У. Він буде власним. Він буде власним будь-який вектор з підпростору У, тому що він переходить в колінеарний до себе з коефіцієнтом колінеарності 1. І будь-який вектор з підпростору В також буде, ну, мається на увазі, не нульовий. Я вже, коли надалі буду говорити власний вектор, я вже не буду наголошувати, що він не нульовий. Ми вже це запам'ятали. Значить, і будь-який вектор з підпростору В, він буде, вочевидь, власним. Тому що він переходить в колінарний до себе з коефіцієнтом колінарності мінус 1. Які є питання з цього приводу? Немає, да? Добре. Тоді рухаємось далі. От, наприклад, оператор похідної. Оператор похідної. Який тут... У нього буде власний вектор. У нього власний вектор буде лише многочлен сталий, який рівний одиниці. Чому? Тому що він переходить у себе з коефіцієнтом пропорційності 0. Да? Тобто от для похідної над многочленами власним вектором буде лише многочлен нульового степеня. Не нульовий многочлен, нульового степеня. Значить, для простору над, для синуса і косинуса лінійних комбінацій так одразу сказати не можна, тому що та матриця вона не буде такою діагональною. Так, приклади тут розібрали. Давайте дивіться швидше, бо вже час закінчується. А чому там, де х в квадраті, там 0? Де? Ось тут? Так. Ну, похідна від х квадратно, дівчатки і мальчики, ну що ви ніяк не можете усвідомити якісь прості речі? Ви берете фі від чого? Від х квадрат дорівнює чому? 2х. Що таке 2х? Це 0 помножити на 1 плюс 2 помножити на х плюс 0. Помножити на х квадрат плюс і так далі, там будуть нулі. Ось ви записали координатний стовпчик фі від х квадрату у цьому базисі. Зрозуміло, дякую. Ну, народ, ну хоч трошки, я вас прошу, напружуйтесь. Ну, це ж просто. Ну, звісно, якщо ви вивчили матрицю переходу. А вчити треба. Так, хорошо. Ще питання, які у вас? Все, прийду, бо дивлюсь, ми... Нема. Немає, так. Значить, рухаємо, значить, з цим ми розібралися, так? Тепер властивості. У нас є ще 2 хвилини властивості. Перша властивість, про яку я казав, що власний вектор завжди має бути не нульовим. Якщо я говорю про вектор і кажу, що він власний, то це означає, що він не нульовий. Друге, власні вектори достатньо шукати з точністю до сталого множника. Чому так? Чому так? Тому що якщо я беру, у мене, давайте так, фі від Б у мене власний, так?
Значить, тоді, тобто фі від б власний і дорівнює якесь лямбда б, то тоді фі від мю б дорівнює, оскільки оператор лінійний, це буде дорівнювати чому? Мю від фі б, так? А ще це дорівнює чому? А це дорівнює, значить, фі від б це буде лямбда, значить, буде мю на лямбда б, і це дорівнює, лямбда виносимо за дужки, і маємо мю б. Так, значить, будь-який вектор, який ви берете колінарний до вектора б з ненульовим коефіцієнтом колінарності мю, він також буде власним. Це також важливо, що ви маєте запам'ятати. Далі, і властивості, значить, для будь-якого лямбда від П, власний підпростір фі від В з індексом лямбда є непорожнім. Чому? Тому що він завжди містить нульовий підпростір. А четверта властивість є не нульовим, він тоді, лише тоді, коли лямбда є саме власним числом. Тобто власний підпростір, він завжди не порожній, він містить нульовий вектор, але він не нульовий, якщо лямбда є власним числом лінійного оператора. Значить, будь-який підпростір власного підпростору є фі-інваріантним. Значить, для шоста властивість для довільного невиродженої матриці, те мать місце